ночку не спала, не спала. Не спала я цілу нічку, не спала, не спала. Все стояла на порозі, милого чекала. Не спала я цілу нічку, не спала, не спала. Все стояла на порозі, милого чекала. Бою в полі спіле жито, стелиться низенько. Дівчині, що милий близенько. Ой, у полі спіле жито, стелиться низенько. Добре, добре ті дівчині, що милий близенько. Сьогоднішнє відео – це мій другий відеозвіт по СП «Хатки» від фірми «Леді». Я вишивала по схемі, яка була представлена у журналі «Все о рукоділії». Даний сюжет має назву «Зимова ніч». Минулого разу я показувала вам частково відшиту хрестиком картинку. На даний момент в мене вже повністю завершена і готова ця вишивка. Я закінчила вишивати все хрестиком і зробила контур. Контур, звичайно, у цих хатках зовсім міняє їхній вигляд, надає чіткості, особливо от на ягідках горобина виглядає дуже красиво. Без контура неможливо зрозуміти, що це за плямки такі червоного кольору. А з контуром ми бачимо вже чіткі ягідки. І сам будиночок також дуже красиво виглядає. Також дуже багато бексічу на дереві, який робить ось такі гілочки. Дуже гарно виглядає ця хатка. Дуже вона мені подобається. Вишивала я ниточками ДМЦ. І в даній вишивці було використано 19 відтінків кольорів. Це не остання моя хатка, а всього-навсього перша. Нагадаю, що я планую вишити їх принаймні 4, можливо і більше вдасться мені вишити. І наступну хатку зараз я вам покажу. Я вже оприділилася з тим, що я вишиватиму, який сюжет вишиватиму наступним. А наступним сюжетом у мене буде також хатка зимова за назвою «Зимова Україна». На жаль, у мене немає самої кольорової картинки. Є ось тільки схема. Я хотіла придбати готовий набір даної фірми «Леді» за назвою «Зимова Україна». Але, на жаль, в інтернет-магазинах, яких я роблю замовлення, немає цього набору в наявності. І щоб не чекати, поки він появиться, поки мені вдасться його ще купити, і поки я його відшию. Отже, я вирішила вишивати підбором. У мене є ось схема, як виглядатиме дана картинка. Тут також буде вже дерев'яний будиночок зображений, засніжений дерев'яний будиночок, але в день. І також на куті у нас, крім горобини чи калини, є ще ось пташечка така. Дуже також мені подобається. Цікаво, що в даному сюжеті не один будиночок, а як бачимо, є ще два будиночки. Дуже гарний такий повинен бути. Гарна хатка. І я вже підібрала ниточки, які будуть використовуватися в даній роботі.
Їх також 19 кольорів повинно бути, але в мене не виявилося двох кольорів. І ще два кольори у мене зараз використовуються в іншому сюжеті, в іншій вишивці. Отож, це ми можемо побачити, які відтінки будуть в даній роботі. Дуже багато буде ось такого бірюзового. Дуже красивий, такий насичений, яскравий, гарний дуже колір. Також бачимо яскраво-червоний, помаранчевого кольору тут будуть три відтінки. Зеленого декілька відтінків. І такого коричневого, де також сірі відтінки у нас йдуть в даній роботі. Ну і, звичайно, класичний колір чорний, який використовується для бекцічу, і білий для снігу. Ось такі відтінки кольорів у нас будуть використовуватися. Вже не терпиться мені перейти до даної вишивки, розпочати її. Так як даний будиночок за назвою «Зимова Україна» я відшитим ще не бачила, тому мені цікаво буде подивитися, як він виглядатиме. На цьому у мене все. До наступної зустрічі. Наступного разу я покажу вам свої перші хрестики по новій хатці. Всім па-па!